Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Чому не можна публікувати дані зниклих безвісти військових та ворожий ПСО серед нас? З цією темою нам сьогодні допоможе розібратись Ольга Василець, представниця Інституту масової інформації в Дніпрі та області. Пані Ольго, вітаю вас. Добрий день. Тож, чому не можна дані зниклих безвісти військових публікувати і чим це може нашкодити? Не лише військових, в цілому зниклих безвісти, дані в соцмережах краще не публікувати, тому що це може нашкодити і зниклим безвісти, і людям, які публікують цю інформацію, зрозуміло, які їх чекають. Що, так, зрозуміло, що людина у відчаї, в переживаннях, хвилюваннях, вона готова йти на все, щоб якомога швидше знайти близьку людину. Але, наприклад, людина, яку шукають в цей час, може бути в полоні, і ось ці дані, які можуть бути поширені в соцмережах, власне, можуть бути використані російськими військовими проти цієї людини, яку шукають, яка зараз перебуває в полоні. Або, скажімо, людина, яку шукають, може переховуватися десь на окупованих територіях чи там на території Росії і намагатися покинути, якось втікти, врятуватися, але російські військові чи російські спецслужби можуть знайти, теж побачити цей допис і теж нашкодити в різний спосіб, а ми знаємо, що можуть бути найжахливіші випадки, нашкодити цій людині. Також, за словами Ганни Маляр, публічна публікація в соцмережах даних про або військовополонених, або зниклих безвісти може зашкодити теж під час обміну і під час переговорного процесу щодо обміну військовополоненими. Ну і якщо говорити про те, як опублікована інформація може зашкодити людям, які публікують її, то тут йдеться про те, що ця інформація може потрапити до рук шахраїв, людей можуть шантажувати, як свої ж, умовно кажучи, грошей, українці, так. Або це так само може використовувати і наш ворог. А як правильно тоді все робити? От якщо в мене зникла рідна людина на війні, куди я маю звертатись, що публікувати, чи до кого звертатись? Усі дані, які можуть бути корисними під час пошуку зниклих безвісти, військових або цивільних, можна повідомляти лише державним органам і відповідним структурам, які займаються пошуком людей. Це може бути Нацполіція, це може бути Служба безпеки України, це може бути уповноважений зі зниклих безвісти, це може бути штаб. Є штаб при головному управлінні розвідки, який займається, власне, питаннями повернення і пошуку військовополонених. У Дніпрі та Кривому Розі є офіс уповноваженого зі зниклих безвісти. Туди можна звертатися, можна знайти номери телефонів, можна знайти електронні адреси для того, щоб звернутися. І, власне, там вже з людьми, які шукають рідних чи друзів, будуть працювати залежно від того, чи це цивільна, чи це військова людина, будуть запитувати відповідний список інформації. Ось, ну і власне так, це все, що можна зробити. Угу. І для цього існує шаблон, такий якийсь покроковий варіант того, що щоб це зробити безпечно і для себе, і для людини, яку ви чи хтось інший шукає. Так, дякую. Ворожий ПСО в соцмережах та пабліках Дніпрян набуває все більшого поширення. На жаль, не всі відрізняють його від зрозумілих і нормальних публікацій. Що потрібно знати, на що потрібно звертати увагу в першу чергу, і чи можливо зробити так, щоб обмежити їхнє споживання в наших ресурсах? Говорячи про ІПСО,
Варто зауважити, що цей термін, ця абревіатура, вона з'явилася з початком повномасштабної війни, ми якось активно чомусь почали її використовувати, але ІПСО, що розшифровується як інформаційно-психологічна операція, вона може включати в себе безліч інших елементів. Це йдеться і про маніпуляцію, і про дезінформацію, і про якусь відверту брехню, яку намагаються видати за реальність, за якусь правдиву новину. Тут йдеться навіть інколи про надмірну емоційність в новинах, яка не є припустимою для новинарів. Тому ось це все, цей комплекс дій, можна вважати і називати ІПСО. Як його розпізнати? Ну, найперше і найпростіше, що ми можемо зробити, це підвищувати свою медіаграмотність. Не лише журналісти повинні бути медійно підковані, вони в першу чергу, але в цілому населення повинно підвищувати свою медіаграмотність, медіаосвіченість, слідкувати за інформаційною безпекою та інформаційною гігієною. Це можна зробити в різний спосіб. Навіть в Дії є безкоштовний курс з медіаграмотності, там його можна подивитися, переглянути, дізнатися для себе щось нове. Ну і ІПСО, якщо ми говоримо про війну, його головна мета – вразити населення, там, групу людей або якихось конкретних людей емоційно, психологічно і підвести так ніби до того, що краще здатися, ніж воювати. Але ІПСО може працювати, звісно, в будь-яких інших аспектах життя. Може йтися про освіту, про медицину, про те, що ну, дійсно важливо для там, кожного з нас. Як ще підвищити медіаграмотність для того, щоб не вестися на ІПСО, окрім якихось курсів, це можна просто підписатися на ресурси, які протидіють дезінформації, пропаганді, інформаційній війні і пояснюють на якихось конкретних прикладах, як же ж це працює. Я зараз говорю про інститут масової інформації, про таке видання, як «Детектор медіа», а також про Центр протидії дезінформації і Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Це все люди і організації, які, власне, мають на меті не лише вберегти нас від впливу пропаганди там, і так далі, а іще і мають на меті підвищити наш рівень розуміння того, як працюють медіа, як працює інформація і як працює пропаганда. Дякую. А які заборони і вимоги найчастіше порушують медіа Дніпровської області під час війни? Чи змінилась якось стрічка новин сама під час повномасштабного вторгнення? Чи змінилась стрічка новин? Ну, очевидно, тобто, змінилася. Ну, так, але якість. Тому що в нас, звісно, значно більше новин про війну, про наслідки війни і про вплив війни на суспільство. Складно говорити про якість, тому що тут треба порівнювати, скажімо, стрічки новин там до 22-го року і в 22-му році, чи вже в 23-му році. Мушу сказати, що не так порушують якісь заборони чи правила, які стосуються воєнного часу, наприклад, як в цілому можуть порушувати якісь загальні принципи журналістської етики або стандартів журналістики. Наприклад, дуже часто я бачу під час моніторингів дніпровських медій, що журналісти нехтують балансом думок в своїх новинах. І ну, це проблема, тому що я бачу тільки одну сторону цієї новини і не бачу другої, як просто споживачка новин. Також в одному з моніторингів в нас були дані про те, що
найрейтинговіші онлайн-медіа Дніпра не дотримуються гендерного балансу. Так, експертки коментували якісь питання в 11% новин, і, відповідно, експерти щось коментували у 89%. Тобто чоловічої експертів, чоловічої статі було більше. Так, різниця очевидна. Ось. А, як таких якихось прямо глобальних порушень, які стосувалися б саме умов воєнного часу, я поки що не бачила дніпровських медіа. На щастя. Так. Рік повномасштабного вторгнення, війна триває. Є такі журналісти, які зараз на війні. Як Інститут масової інформації підтримує журналістів? Будь ласка, розкажіть. Звісно, ми не можемо знати реальну цифру тих медійників, які зараз воюють, або тих медійників, які, скажімо, в лавах там лікарів, які працюють на передовій і так далі. Але так, є публічні люди, так, які говорять про те, що вони зараз там були операторами, наприклад, чи журналістами, чи ведучими, а тепер вони на війні. А є частина непублічних людей, звісно. Проте, наприклад, Інститут масової інформації допомагає також журналістам, які висвітлюють війну. І це може бути допомога спорядженням, наприклад, там бронежилети, каски, аптечки, можливо, якась техніка, там павербанки, ноутбуки і так далі. І також це може бути допомога в плані психологічних консультацій. Якщо журналіст цього потребує, то він адресно може звертатися до Інституту масової інформації, або ж йдеться про якусь допомогу в плані юридичному тощо. Теж можна звернутися або почитати якісь роз'яснення на нашому сайті, або теж звернутися конкретно до представника в області. У вас ще працюють окремі хаби, так, яких ви тренінги проводите для журналістів. Теж цікаво. Так, в декількох регіонах України працюють такі хаби, зокрема в Дніпрі теж такий є. І там, власне, можна отримати спорядження. І там можна отримати от якісь такі навчальні речі, як, наприклад, щомісяця ми проводимо різні тренінги. Це може бути останній тренінг, який в нас був. Це був тренінг з такої психологічної самодопомоги для медійників, які працюють зараз і працюють, зокрема, з темою війни. Цього не уникнути ніяк. І більш такі профільні, наприклад, зі сторітелінгу або з фактчекінгу. Чи є у медіа Дніпропетровської області мова ворожнечі? Це цікаве питання, тому що коли я моніторила новини на наявність мови ворожнечі, я була впевнена, що нас її буде дуже багато. Але мови ворожнечі в дніпровських медіях трошечки більше 1%. І це такий цікавий приклад, тому що декілька видань опублікувало просто одну і ту ж новину. І мова ворожнечі, вона була не в тексті новини, а якби в прямій мові. Тобто це навіть ніби не медійники не подача, написали. Так, сама, а лише цитата. Так. А це була цитата, звісно, для того, щоб цього уникнути, можна було там якісь зірочки поставити, чи взагалі прибрати просто це слово, наприклад, з прямої мови. Ось, але от такий випадок був. Маніпуляція, джинса, грішать наші медіа цим? Дуже грішать, ось цим якраз дуже грішать. Наприклад, останній моніторинг, який ми проводили, він стосувався політичних новин, чи є в медіах різних регіонів політичні новини. І за підсумками цього моніторингу, в дніпровських медіах майже 15% новин політичні, 8% з ознаками замовності. Тут якраз йдеться здебільшого про джинсу, про політичну джинсу. Ось такі дані. Як на мене, невтішні. Так.
Вбивство рашистами нашого військового на камеру. На жаль, цей випадок ми маємо розглянути, бо тут є позиція, як і медіа самих, реакція їхня, і як відома блогерка вирішила хайпонути так на цій ситуації. Це в ніч на 12 квітня сталося. Така собі Василіса Музарчук дозволила собі бурливі слова на адресу нашого військового, осудила його прохання мовою ворога помилувати. От як ми можемо оцінити ситуацію? Як відреагували ЗМІ на цю картинку? І що ми можемо сказати про цю пост цієї блогерки? Який допис, така й реакція? І абсолютно здорова реакція суспільства в тому плані, що це неадекватний допис, це ненормальний допис. В мене, наприклад, немає бажання це якось коментувати чи пояснювати, тому що чому ми повинні зважати на саме цю персону? Яка цінність в її словах, яка цінність в її постаті, що вона може дозволяти собі писати ось таке? Якщо чесно, в моїй стрічці новин не було цієї новини. Тобто ті медіа, які я читаю, вочевидь, не відреагували на це. Угу. І правильно й зробили. Так. А те, що люди це засудили і обурилися цим дописом, це супер, це класно, це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Так, і як можемо сказати, як повели медіа щодо опублікування цього відео, так? Яким воно було? Так, власне, це теж правильно, вже правильно. Кращий приклад того, як медіа можуть реагувати на подібну інформацію, яку поширює ворог. Це те, що медіа не стали репостити це відео. Медіа просто переповіли і навіть закликали не публікувати, не поширювати, так, і не дивитися це відео, не переглядати. Ну і, звісно, відповідні заклики були від представників офіційних, там, скажімо, Генштабу, точно просили не дивитися це відео населення, людей, тому що з цим відео, очевидно, будуть працювати уповноважені органи. Так, його ще досліджувати, аналізувати потрібно спеціалістам, а не населенню в першу чергу. Тож давайте нагадаємо для всіх медіа, ЗМІ та блогерів, що не публікуємо під час воєнного стану. Це така база. Звісно, ми не публікуємо пересування чи розміщення техніки, військових, якихось там об'єктів критичної інфраструктури чи об'єктів військових там і так далі. Звісно, в жодному разі не нехтуємо журналістськими стандартами, тому що це теж основа медійників. І є ще така річ, як етичні міркування, на які не впливає там закон чи журналістські стандарти, і це швидше якісь наші приватні перечуття та емоції. І тут, якщо є якась новина, яка ставить перед медійником питання, а чи можна так чи зробити, безпечно це чи безпечно, чи доречно, чи правильно, то не потрібно нехтувати ось цим переживанням, цим розмірковуванням. Зверніться до колег, зверніться, можливо, там до колег, які більше працюють з цією темою, і порадьтеся з ними, тому що такі сумніви – це нормально, і це означає, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Ще часто журналісти так бояться блюрити фотографії, от якісь об'єкти, які там вони працювали цілий день над цим репортажем, але щось там десь там зачепили там якийсь об'єкт, і він впав, так, в кадр. І що порадити робити в таких випадках? Блюрити, звісно. Або якщо ви дійсно там припустилися якоїсь помилки, і вас просять видалити матеріал або переробити його, то коли йдеться про безпеку військових, цивільних, дітей, то, звісно, потрібно іти на цей крок, видаляти, там, можливо, вибачатися, теж публічно, не лише в приватній розмові. Тобто є теж відповідний шаблон, як можна діяти в таких випадках. І, можливо, якщо в нас є ще трошки часу, так, буквально чуть-чуть. Хвилина,
порада не стільки для журналістів, а стільки для споживачів інформації, людей, які щодня гортають стрічку новин. Якщо у вас якась новина викликає якусь емоцію, здебільшого негативну, тут йдеться про переживання, про страх, про ще якісь такі деструктивні емоції, то очевидно, це проблемна новина. Це новина написана не журналістом, який дотримується журналістських стандартів, а ця новина написана або некваліфікованим журналістом, або це якось пов'язано з пропагандою, з ІПСО, з дезінформацією, з інформаційною війною. Щойно відчуваєте якусь таку емоцію, закривайте і йдіть дивіться якісь відео про те, як стати більш медіаграмотним. Супер. Довіряємо надійним, достовірним джерелам інформації, дбаємо про інформаційну гігієну. Нагадуємо, сьогодні ми говорили про те, чому не можна публікувати дані зниклих безвісти військових та вороже ІПСО серед нас. Гостею нашої студії була Ольга Василець, представниця Інституту масової інформації в Дніпрі та області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».